Тож рішення Великої Британії надати Україні далекобійні ракети Storm Shadow викликало у росіян серйозний приступ паніки. Вони почали на всіх своїх інформаційних ресурсах кричати про те, що аж тепер вони знову почнуть воювати начебто серйозно, але жарти жартами, а дальність пострілу цих ракет в районі 300 кілометрів робить небезпечними всі військові об'єкти росіян в тимчасово окупованому Криму. От з цього і почнемо розмову з Тамілою Ташевою, постійною представницею президента в Автономній Республіці. Таміло, вітаю. Доброго здоров'я. Таміло, які наслідки рішення британців про передачу Storm Shadow Україні відчуваються в Криму? Місцева влада якось реагує на це? Так, звісно, вони комунікують це назовні, говорять про те, що британці вирішили гратися з вогнем. Вони реагують таким чином, що, наприклад, відміняють випускні в школах, в навчальних закладах, тобто в кінці травня, да, боючись, я так розумію, що можуть бути якісь прильоти. Вони це дійсно обговорюють у соціальних мережах, різного роду форумах. Тобто реакція є в тому числі і така, що люди з території півострова виїжджають. Нещодавно звітувався так званий керівник Міністерства транспорту Криму про те, що вони встановили і з боку Краснодарського краю, і з боку Криму ще 35 нових пунктів перевірок, і що буцімто 6 хвилин триває ця перевірка. Для нас це означає посередковане, да, що вони почали працювати з цим пасажиропотоком, який виїжджає з території півострову, його достатньо багато. Тобто ми бачимо це і на просівшому ринку нерухомості. Тому однозначно реагують. Люди говорять про те, що ППО, так зване кримське, не може захистити містян, кримчан і так далі, бо було вже багато прильотів по різних військових об'єктах. Як відомо з журналістського розслідування ваших колег, більше 200 військових баз є на території півострову. Відповідно, ми розуміємо, що це дійсно може бути легітимна мета для українських військових, і в нас є тепер всі можливості для здійснення таких заходів. Таміло, ви згадали, що просів ринок нерухомості в тимчасово окупованому Криму. А в чому це виявляється? І якщо є раптом такі дані, що у них з курортним сезоном, який, в принципі, мав би вже починатися? Ну, курортного сезону немає. Вони, власне, це вже теж це визнали. Я маю на увазі окупаційні адміністрації. І в тому числі заявили про те, що будуть давати якісь дотації для курортних цих всіх операторів туристичних, для того, щоб їх якимось чином підтримати на плаву. Тому туристів немає, навпаки, люди виїжджають. А яким чином просів ринок нерухомості? Попит на продаж нерухомого майна, він є набагато більшим, аніж, власне, бажання купити щось на території півострову. Окупаційні адміністрації це фактично фіксують. В тому числі ми це бачимо на різноманітних сайтах нерухомості. Тобто люди збувають абсолютно все своє нерухоме майне, намагаючись виїхати з території півострова. Ну так, там видно, час від часу повідомляють і навіть підтверджують відео черги, які утворюються при в'їзді на цей кримський міст. Люди залишають півострів, але чи є у вас інформація, що півострів досі залишається легальним способом для українців з тимчасово окупованих південних наших областей виїхати взагалі з території Росії, тому що жоден з пунктів пропуску, які працюють, чи раніше працювали, а фактично до останнього часу це був тільки пункт Васильівка на Запоріжжі, він теж уже не чинний. І єдина форма виїзду – це Крим, тоді Росія, і звідти вже або з Криму, якщо є якась можливість, до Туреччини. Зараз цей шлях ще може бути використаний українцями, які хочуть виїхати з підконтрольної тимчасової території? Ну, насправді достатньо складно про це говорити. Кількість людей, які виїжджають таким шляхом, набагато менше, тому що все ж таки там постійно відбуваються прильоти, і неодноразово ми говорили, що це, в принципі, є небезпечним. Да? Тому їдуть, але це невелика кількість людей. Але, власне, що варто зауважити, що на території Криму мобілізаційні процеси продовжуються і досі, і люди з території півострову їдуть не лише
тому, що бавовна в Криму, а в тому числі тому, що вони не хочуть служити в російській армії. Відповідно, вони виїжджають в тому числі через це і теж виїжджають, як ви правильно описали, з території півострову на територію Російської Федерації, а потім на територію третіх країн. Але ще раз, з огляду на активну роботу українських військових, достатньо складно цивільному населенню переміщатися через територію Кримського півострова. Зрозуміло. Дякую, Таміло, що знайшли можливість поділитися з нами інформацією. Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була з нами на зв'язку.